У суботу в день на театральній площі граються діти. Конкурси та розваги для них проводять волонтери. Не змогла пройти повз цього дійства зі своєю маленькою донечкою Ірина. Дуже багато розваг для дітей, різні конкурси, флешмоби, пісні, танці, все це діткам цікаво. Он мілкі діти можуть помалювати, тому дуже весело і гарно. Зібрати на площі дітей та молодь – спільна ідея обласного управління у справах дітей, молодіжного центру та однієї із святкових агенцій міста. Головна мета – влаштувати загальний європейський флешмоб. 11 травня, 17 травня отримання безвізу дійсно підштовхнуло те, щоб залучити якось до певних активностей нашу молодь. І нашою рушійною силою, нашим майбутнім, те, яке повинно жити в європейській державі, це є наші діти. І саме вирішивши скористатися нагодою вранці запросити дітей на такі активності. В одній руці у них прапор України, в іншій – Європейського Союзу. Маличі залюбки приєднуються до флешмобу. Разом із дорослими вибудовують на театральній площі живий тризуб. Сподіваюся, що вдалося. Мені здається, діти були задоволені і вони вже розуміють, що Україна – це Європа. День Європи України відзначає щороку у третю суботу травня. Проте цього року офіційні святкування перенесли на тиждень раніше у зв'язку з проведенням у нашій країні пісенного конкурсу Євробачення.